Федоровою. Ви дивитесь «Сферу інтересів» у студії Наталія Федорова. Вітаю вас. Сьогодні про податкову амністію. Щоб обнулити податкові декларації, треба у той чи інший спосіб провести податкову амністію. Президент Зеленський порушував цю тему ще до свого обрання. І він далеко не перший президент України, хто хоче поставити крапку у цьому питанні. Проте досвід інших країн, які проводили податкові амністії, свідчить, що їх результати залежать не так від волі політичних лідерів, як від часу та обставин, які можуть бути або надзвичайно сприятливими, або абсолютно хибними. А також можуть бути не зовсім такими, як очікували їхні ініціатори. До того ж, мало кому вдається по-справжньому поставити крапку. Якщо вже країна починає прощати несплату податків, здебільшого це доводиться повторювати знову і знову. В теорії несплата податків – це злочин, але під час податкової амністії держава не користується своїм правом карати, а дозволяє вивести з тіні та легалізувати капітал, який його власники здобували, не сплативши податки, або ж взагалі вивели з країни. За це вони мають можливість сплатити менші податки та або уникнути покарання за їх несплату. Зазвичай до податкових амністій вдаються країни, що розвиваються, чи країни із низькою податковою дисципліною. Інколи це відбувається після якихось надзвичайних економічних потрясінь чи криз. І тоді метою радше є швидке поповнення бюджету. Зараз ми тільки стартуємо. Основні сервіси буде надавати податкова. Якщо потрібно було нормативно яким чином там регулювати, щось змінити з точки зору правової бази, постанови Кабінету міністрів, ми також будемо максимально готові долучитися до цього. Тобто я закликаю всіх громадян, які це стосується в основному незначної кількості громадян, які мають великі активи, статки, задекларувати ці статки, сплатити, на нашу думку, незначну суму компенсацію до державного бюджету і потім спокійно розпоряджатися цими активами. Податкова амністія – це про можливість. Це не про ревізію статків. Це не про перевірки в того, в кого у всіх наших співгромадян, хто скільки там заробив і де там держава про щось не знає. Ніхто не буде приходити до людей і запитувати, а звідки в тебе це майно. Але в майбутньому кожен українець, напевне, буде здійснювати певні придбання, коштовні придбання, дорогі придбання. І аби в майбутньому ці гроші він зміг використовувати без будь-яких обмежень, доводячи їх легальне походження і в Україні, і за кордоном, що дуже важливо, бо ця амністія, вона так само є дієвою і для будь-яких витрат за кордоном. Ми і закликаємо наших співгромадян взяти участь в податковій амністії. Щодо суб'єктного складу, тобто щодо того, хто може брати участь в амністії, ми жодних обмежень не встановлювали в законопроекті. Це резиденти, податкові саме резиденти, тобто не громадяни, а податкові резиденти України, які є резидентами на момент декларування або на момент отримання доходу. Тобто, можливо є ситуація, коли людина жила в Україні протягом тривалого часу, потім поїхала за кордон, але заробивши статки в Україні, хоче задекларувати їх. Будь ласка, можете зробити це. І не можуть взяти участь лише чиновники, які були чиновниками і продовжують бути з 2005 року, а також ті люди, які є під санкціями. Легалізація відрізняється від податкової амністії принципово, бо в світі були процедури і легалізації, і амністії. Легалізація – це визнання законності походження. В даному випадку закон про це питання не ставить. Усі доходи, усе майно визнається законним, поки не доведено установленим законом порядку протилежно. Це, вибачте, презумпція невинуватості. Що стосується ухилень від сплати податків, то тут я маю нагадати. Ухилення від сплати податків виникає виключно щодо законно отриманих доходів. Законно отриманих, але не задекларованих, з яких не сплачені податки. Якщо це отримано в результаті злочинної діяльності,
то там не предмет оподаткування, там зовсім інші відносини виникають. Критики податкових амністій, серед яких і МВФ, кажуть, що вони позбавляють сенсу сплату податків тими, хто не сплатив вчасно і повністю. А якщо й мають сенс, то лише як частина ширшої податкової реформи в країні із одночасним посиленням відповідальності за несплату податків вже після амністії. Амністія наступає тільки тоді, коли факт правопорушення встановлений і притягнутий до відповідальності. Все інше – це не амністія. Оце та сама брехня, про яку й каже цей законопроект, який проголосували. А дивіться, в законопроекті я не сказав з першого разу щодо першого виступу. Не хватило часу. Але є один момент. А хто ж буде оцінювати, що платити 5%? В законі немає. З якої вартості? З якої вартості? Оціночної, риночної, номінальної? Яка в законі? Немає. Сам оцінив. 20 гривень. Сам придумав, сам зробив, сам заплатив. Та це не закон. Читати треба і писати ті закони, які будуть казати, вводити нульове декларування, не робити його називати добровільним. І немає... Соболєв Сергій Владиславович. Коротко пояснюю основну суть цього закону. Основна суть цього закону – це витягнути кошти і збереження людей, громадян, малого, середнього бізнесу з-під подушки, з сейфів, перекладати їх в банк і оподаткувати. Таким чином буде що відбуватися? Буде відбуватися те, наприклад, якщо людина хоче задекларувати умовно 100 тисяч, що в неї є готівки вдома, то вона зобов'язана в підтвердження даних своєї декларації цю готівку, ці кошти передати в банк, оподаткувати і дати їх у користування банку. Що буде відбуватися по факту? Наприклад, сім'я працює за кордоном на заробітках і відправляє своїм дітям кошти в Україну. Діти тут складають ці кошти десь, не хочуть нести в банк, під подушку умовно так звану, і потім приходить час купувати їм квартиру. То якщо ці кошти не були задекларовані і ні їхньою сім'єю в Чехії, наприклад, ні в Україні не були сплачені податки, то діти цих батьків, які працюють за кордоном, в Україні не зможуть придбати житло, оскільки це кошти не задекларовані і не сплачені податки. Це перший нюанс. І другий нюанс, що ще будуть повідомлятися органи правоохоронні про те, що сім'я така-то, така-то не задекларувала такі-то, такі-то доходи, принесла купувати житло, і потім громадяни будуть доказувати походження цих коштів, легальність цих коштів, де вони їх взяли і звідки вони їх отримали. От і вся вам податкова амністія. Я вам казав і кажу, що великий бізнес, великі чиновники, вони завжди мають сильних фахових юристів, які їм допоможуть легалізувати чи оптимізувати ті кошти, які отримані внаслідок там якихось різних операцій, оптимізації податків чи ухилення від сплати податків. Від цього закону в першу чергу постраждає малий, середній бізнес і прості громадяни. Експерти відзначають, що результат податкової амністії передусім залежить від довіри до влади. Саме тому ефективнішими є амністії, які проводить нова влада на хвилі після виборчої популярності. Зазвичай кожна наступна амністія дає менший результат. По-іншому буває хіба тоді, коли уряд країни запропонує кардинально інші умови легалізації доходів. Я вам прочитаю повну назву цього закону, щоб ви зрозуміли, що криється в самому законі. Читаю з телефона детально. Закон України номер 5153 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо стимулювання детінізації доходів та підвищення податкової культури громадян шляхом запровадження добровільного декларування фізичними особами належних їм активів та сплати одноразового збору до бюджету. Тобто, зрозуміли? Податкова амністія шляхом стимулювання сплати податків одноразового збору. Тобто, якщо об'єктивно розібрати цей закон, хто має декларувати?
Основну суть зловіть, що ніби декларування має бути добровільне і одноразове. Але потім далі я вам розкажу, яка відповідальність за недекларування добровільного. І так, хто з 1.01.2010 року придбавав якісь активи, а саме квартиру загальною площею більше ніж 120 квадратних метрів, будинок площею більше ніж 250 квадратних метрів, чи має в активі готівку більше ніж 400 тисяч гривень, він має право подати добровільну декларацію і сплатити з цього 5% податку до бюджету. Далі. Основний негатив в цьому документі – це те, що підтвердження факту наявності у вас коштів – це буде виписка або довідка з банку, що ви ці кошти занесли в банк. Тобто всі збереження громадян, які були в сейфах під подушкою чи під матрасами так званими, вам потрібно буде занести в банк, отримати довідку, задекларувати і заплатити 5%. Далі. Як держава оцінює свою ліквідність і як оцінює ліквідність іноземних банків? Якщо ви, занісши кошти в банк, купуєте облігації внутрішньої державної позики, ви платите 2,5% податку. Якщо ви розміщуєте на депозит в українському банку, ви платите 5% податку. Якщо ви розміщуєте його в іноземному банку, ваші кошти, ви платите 9% податку. Тобто, держава іноземний банк розцінює в 4 рази ліквідніший і безпечніший по поверненню коштів, ніж свої облігації внутрішньої державної позики. Другий момент. Наприклад, люди заробляли кошти за кордоном і передавали кошти своїм дітям, які тут купували машини, квартири і так далі і тому подібне. Якщо люди, які працювали за кордоном, працювали вони неофіційно, не були працевлаштовані, не сплачували там податки, то їхні діти, яких хочуть тут купляти після 1.09.2021 року, а можливо і 22-го, там подивимося ще в деталях ці норми закону, і не задекларують ці кошти, вони не зможуть купувати тут якусь нерухомість, транспортні засоби чи якісь об'єкти більше, ніж за 400 тисяч гривень. Тобто в чому небезпека цього одноразового добровільного декларування? Ти ніби його можеш і не подавати, але якщо ти не подасиш до 1.09.2022 року цю декларацію, то держава буде і Державна податкова служба вважати, що у вас нуль доходів, нуль нерухомості і взагалі немає ніякого майна. І на будь-яку купівлю майна чи щось придбання транспортних засобів, коли ви прийдете і вона буде перевищувати 400 тисяч гривень, держава буде на ці кошти дивитися, як кошти здобуті незаконним шляхом або здобуті за рахунок ухилення від сплати податків. І вже тоді громадянин або людина буде нести відповідальність за ухилення від сплати податків. Ось в чому небезпека цього закону про так звану податкову амністію. Перше, це те, що кошти всі, які лежать під матрасом у людей, під подушкою, зобов'язані будуть занести в банк. Потім, якщо ви їх легалізували, то в межах того ліміту, який ви занесли в банк, ви маєте право тільки здійснювати купівлю нерухомості, транспортних засобів чи витрачати. Якщо ви будете витрачати понад той ліміт, який ви задекларували, ви вже будете притягуватись до відповідальності за ухилення від сплати податків. Чиновники виведені з-під цього закону, оскільки чиновники подають декларацію, де її перевіряють Національна агенція запобігання корупції, так звана НАЗК. І на сьогоднішній момент ви знаєте, що кримінальна відповідальність за недостовірне декларування чиновників припинена. Тобто громадянин, який не задекларує свої податки, не задекларує свої статки, він буде відповідати по кримінальному кодексу за ухилення від сплати податків, а чиновник, який не задекларував, на нього буде складений протокол про корупцію. Отак коротко в двох деталях я вам пояснив суть цього закону про так звану податкову амністію. Експерти наполягають, що головний принциповий недолік новацій – це те, що закон нівелює принцип рівності перед законом та визнає слабкість певних державних інституцій, які не змогли забезпечити дотримання вимог податкового законодавства. Про
про деталі добровільного декларування у рамках так званої податкової амністії ми говорили з Романом Афоновим, начальником головного управління Державної фіскальної служби у Запорізькій області. Вітаю вас, Роман Петровичу. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, от що передбачає одноразове добровільне декларування? Одноразове добровільне декларування – це унікальна можливість громадянам України задекларувати ті майнові статки, які були отримані без можливості сплати податків з них. Ця можливість надається державою з 1 вересня 2021 року по 1 вересня 2022 року. Законотворець збрав досвід найбільш успішних стран, які провели ці кампанії. Наведу приклади, такі як успішні, максимально успішні, це декларування, яке проводилось в 2017 році, 16-17 роках Аргентина. Було задекларовано 116 мільярдів доларів США доходів громадян і сплачено податку було біля 10 мільярдів доларів США. Також наведу приклад Італії. В них було задекларовано доходів 60 мільярдів доларів, сплачено податків там біля 5 мільярдів доларів. Ну і Індонезія теж така яскравий досвід. Було задекларовано 360 мільярдів доларів США доходів. З них було сплачено 8,8 мільярдів податку. А чи потрібно буде надавати інформацію про джерела походження оцих статків? Ні, не потрібно. Джерела, це в цьому і заключається добровільне декларування. Законом передбачено, що громадяни України можуть добровільно скористатися. Хочу зазначити те, що якщо людина не скористалася цією можливістю, тоді податковий орган вважає те, що в неї немає тих статків, які не підлягають декларуванню в цей період. А хто може скористатися одноразовим декларуванням? Декларування можуть скористатися фізичні особи-резиденти, самозайняті особи, фізичні особи-нерезиденти, але які були набуті майнові статки в період, коли вони були резидентами України. А чи є категорії, які позбавлені такого права? Так, є. Це, по-перше, недієздатні особи, це діти. Це державні службовці, які на 1 січня 2005 року, з 1 січня 2005 року почали подавати декларації. Оці категорії, які позбавлені проведення декларування одноразового. А чому саме чиновники не повинні? Тому що вони подають декларацію про майнові статки по закону антикорупційному. Тобто вважається, що в них з усього сплачені податки. Так. А в який спосіб можна подати цю декларацію? Обов'язково приходити до податкової? Дуже простий. В електронному виді декларація виглядає в електронному виді через електронний кабінет. Тільки потрібно мати код, електронний ключ. Декларація попадає на сервер ДПС, вона опрацьовується і все, вона здана. Тобто приходити до податкової? Ні, не треба, не потрібно. Що можна взагалі задекларувати під час цієї кампанії? Перелік доволі широкий. Ну, почнемо з того, що майнові права, корпоративні права, цінні папери, грошові кошти, валютні цінності, рухоме, нерухоме майно. Тобто все це, то, що було набуте, має коштовну вартість, скажімо так. А в яких об'ємах? Ну, от що стосується приватизованих квартир? Чи якщо людина збирала усе життя гроші та складала? Це передбачено законом. Це передбачено законом те, що не декларується. Не декларується, не підлягає декларуванню, ну, по-перше, квартири або квартира з загальною площаддю більше до 120 квадратних метрів, будинки
або будинок до 200 квадрат, до 240 квадратних метрів. Приміщення нежитлові, які теж не комерційні і нежитлові, які до 60 квадратних метрів. Коштовності або грошові кошти до 400 тисяч гривень. Автомобіль, якщо він один і власника, який до 3 тисяч кубічних сантиметрів, і його вартість не більше, ніж, ну, ринкова вартість, не більше, ніж 400 тисяч гривень. Так, ну, взагалі є обмеження, які не декларуються. Слухала Гетьманцева, він таку фразу говорив і там не уточнював, що 400 тисяч, да? Так. Я так зрозуміла, це вся сума всіх активів оцих, тобто до 400 тисяч це і машини, і коштовності? Ні, ні в якому разі. Машини – це окремо, катера, гелікоптери і тому подібне – це окремо, а грошові кошти і цінності, там, ювелірні – це все окремо. А які активи не можна легалізувати от в рамках цієї компанії? Що заборонено? Не можна легалізувати активи тих осіб, які були здобуті кримінальним способом. Але крім тих правопорушень, які були встановлені з приводу ухилення від оподаткування, або з приводу порушень валютного законодавства, або порушень конкурентної спроможності, що регулюється законами. От ті особи не мають права задекларувати і легалізувати свої активи. А як це визначити? Воно ж добровільне, це декларування. Ну, от з іншого боку, а там кримінальним шляхом людина накопичила собі там декілька мільйонів. Вона пішла задекларувати? Є реєстри, в яких ведеться всі кримінальні злочини, і там все зрозуміло, з яких статей, по яким статтям розслідується кримінальне ето, де є ухвали суду щодо таких активів і тому подібне. Тобто це стосується осудних людей тільки, так? Да? Так. А от розкажіть більш детально про механізм декларування готівки. Готівки. Дуже просто. Беремо готівку, йдемо в банк, ложимо готівку на розрахунковий рахунок спеціально, який буде відкриватися. Так, отримуємо довідку про те, що вона потрапила до розрахункового рахунку. Подаємо декларацію в електронному виді. Податкова служба отримує цю довідку і декларація після камеральної перевірки вважається зданою, і всі активи вважаються амністовані, легалізовані. А там же є нюанси по банках. Якщо кладеш вітчизняний банк чи в іноземний банк, от про що йдеться? В нас же є банки з іноземним капіталом. Це регулює Нацбанк. Він буде определяти, які банки не определяти, а банківська система взагалі сама буде получати дозвіли на ці можливості по спецрахункам. Угу. Тобто ще не визначені такі банки? Ну, державні банки вже точно працюють, да, а комерційні банки, ну, поки в мене такої інформації немає. А чи буде податково перевіряти декларації ці? Так, ми перевіряємо, але перевіряємо тільки з приводу, у спосіб камеральної перевірки. Тільки, наголошую, не джерела походження, а тільки методологію заповнення декларації, визначення ставок і логічності всіх заповнених форм. І все. Джерело ми не перевіряємо. Хочу зазначити також, коли ключове, коли людина буде класти готівку на розрахунковий рахунок, вона буде заповняти анкету, де буде вказано джерело походження. І вона там буде определяти, яким джерелом походження були отримані в неї ці грошові кошти. І це буде достатньо для того, щоб ми приймали декларацію і далі її камерали. Штрафувати не будете, якщо... Ні в коєму разі. Це добровільне декларування, яке повинне
бути прозора, відкрита і зрозуміла. А можна не показувати джерело надходження грошей? Чи це обов'язково? Ну, а яке джерело? Джерело взагалі-то від заняття, основне джерело від заняття частної підприємницької діяльності. Ну, все те, що було з моменту ставлення нашої державності. А якщо людина не була підприємцем, ну, нелегально заробляла гроші? Це ще передбачено. Якщо нелегально заробляла гроші, то есть джерел походжень багато. Нелегальна або за кордоном, нелегальна або так звана зарплата не в повному обсязі, а частина конвертах. І нелегальна, якщо вона працювала підприємницькою діяльністю, здійснювала, але не була зареєстрована в реєстрі підприємців. От дуже перелякані, до речі, заробітчані. Вони пишуть, що вони переводили гроші своїй родині, своїм дітям. Вони на ці гроші купували будинки і немаленькі там, чи щось облаштовували, а тепер діти повинні сплатити, чи щось вернути. Так, а що хвилює? Тут немає чого хвилюватись. Наоборот, це взагалі можливість легалізувати і зняти всі питання, які можуть бути в надалі. От це головне, на що мета цього закону – це можливості дати усім громадянам. І я хотів би, щоб вони зрозуміли, що це окно можливості зараз зробити цей крок і легалізувати всі свої статки. А от що стосується нерухомості, є люди, у яких дуже великі будинки, да, побудовані. Це не так у нас, як на Західні. Вони ж повинні задекларувати, а по якій ціні? Оціночні чи… Ринкова. По ринкові? Да. І сплатити оцей податок. А якщо нема грошей на податок? Якщо нема грошей на податок, передбачена більш альтернативна ставка податку. Так, і передбачена, так можна сказати, розстрочка платежу рівними частинами, трьома частинами в щорічно. Тобто ж 3 роки сплачувати, і це законотворець передбачив. А в які терміни людина повинна сплатити податки оці, і які саме ставки податків? Ну, по-перше, за ставка. Да? Ставка 5% – це активи, які знаходження їх на території України. Це грошові кошти, майнові активи. Це 5% ставка. Якщо передбачити альтернативну ставку з можливістю сплати трьохразово щорічно, тоді буде 6% ставка. Якщо активи знаходяться за межами території України, за кордоном, це як кошти грошові, це як там майно і тому подібне, тоді ставка податку 9%. Якщо використовувати альтернативну ставку для розстрочення платежу протягом 3 років, тоді використовується ставка 11,5%. Якщо беремо ми під облігації державного займу, тоді ставка 2,5% на цінні папери, які зі строком погашення не менш 365 днів. Дуже багато розмов йдеться про непрямі методи перевірки. Да? Що це таке, поясніть? Мається на увазі, що розробляється законопроєкт. От, він передбачає можливості надання податкової служби косвенних методів з'ясування джерел походження доходів громадян, які були за межами, набули значення, скажімо так, за межами процедури декларування, яка передбачена тільки 1 рік
Я повторюсь, з 1 вересня 2021 року по 1 вересня 2022 року. А як це ви будете робити? От, ну, це буде стосуватися тільки великих якихось там, ну, операцій? Чи кожна людина буде під ковпаком? Ну, як приклад, якщо, ну, у нас процедури проведення розрахунків все більш переходять в безготівковий рахунок. І тут більше можливості у банків при проведенні розрахунку. Фінмоніторинг з'ясовує причини, ну, не причини, а джерела надходження цих коштів. Я так розумію, ми будемо теж отримувати таку інформацію, і в нас буде взагалі виникати тоді питання джерела походження. А з 96-го року всі громадяни України обліковуються в системі податкової служби, і все зрозуміло, які доходи були отримані кожним чоловіком, кожною людиною, резидентом, і які податки були сплачені з цих доходів. Тому прорахувати можливість при затратах, витратах на більш такі коштовні речі, у податкової є всі наявні бази, підстави, можливості і аргументи це зробити. А чи має сенс, якщо немає грошей, піти і задекларувати якусь віртуальну суму? Це неможливо, тому що важливий акцент – грошові валютні кошти потрібно здавати в банк, готівка не декларується, бо спокуса безумовно є на різниці ставок податку, то лі 5%, то лі 19,5%, ну, це зрозуміло. Тому коли процедура, як я сказав раніше, тільки через банк, тільки через спеціальний рахунок, і тоді все, з сплатою збору. От останнє питання. Як ви думаєте, наші люди скористаються цією можливістю? Буде таке масове декларування? Я вважаю, що так. Ну, ми прикладемо максимум зусиль. Що касається податкової служби в цілому, то ми постійно будемо роз'яснювати і спонукати в добровільному порядку, акцентується добровільне декларування, щоб такою можливістю скористалися усі люди. Бо ми всі розуміємо, що не все, скажімо, прозоро в набуття доходів і майнових статків було, ну, до сьогоднішнього часу на теренах України. Ну, так і взагалі-то у всьому світі. Я приклади ж приводив тих стран, які не тільки мають, що розвиваються, а є і розвиті страни, такі як Голландія, і Бельгія, і Франція, і Італія. І вони всі скористовувалися цими можливостями в добровільному декларуванні. Дуже дякую за всі ці роз'яснення по дуже важливій темі. Дякую вам. Декларуйте доходи, але головне – бажано, щоб вони у вас були. Бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось за тиждень. Щасти!